Ти не думай, що в новому році буде сонце ясніше світить, будуть довшими дні та коротшими ночі, будуть більше часу, щоб молити й служить. Ти не думай, що все буде інакше, щасливіше життя, більше віри і вдач, буде більше часу, щоб все знову почать. Новий рік – це не привід усіх починань. Нам життя лиш одне подароване Богом, і щоразу його в новий рік починать, то лукава й оманлива в того дорога, вона зрадить його в несподіваний час. Ти подумай про те, може буде і важко, з кожним днем ми все ближче до неба йдем, і лукавий стає з кожним днем все лютішим, вірним Божим все важче і важче стає. Будуть сльози й тривоги, а в когось падіння, будуть слабнути руки і віра засать. Головне – це не втратити своє спасіння і у новому році ближчим Богові стать. Ну, звичайно, що будуть щасливі хвилини, але щастя земне – це коротенька мить. Бо дорога земна – це є гори й долини. Не старайтеся щастя надовго спинить. Але попри усе я вас нині вітаю. З Новим роком усіх, миру вам у житті. Нехай ваші серця горять не засають. Наближайтесь до Бога у році новім. Нехай труднощі вас у житті не лякають. Новий рік буде кращим, я вірю у це. Буде кращий тому, що він нас наближає у бажане, у вічне, у небо святе. Амінь.